Мужі вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. Кременчуцькі посадовці у Києві працювали над створенням Кременчуцького індустріального парку. Міських перевізників контролюватимуть за допомогою GPS-навігації і до Кременчука приїхав балет на льоду. Про це та інше піде мова сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Перший заступник міського голови Андрій Погрібний та директор КП «Кременчук-Інвест» Андрій Мельник з робочим візитом відвідали Державне агентство з інвестицій та управління національними проектами України. Кременчужани обговорювали проект створення індустріального парку «Центральний». Кременчуцька делегація зустрілася з директором Департаменту інвестиційної політики та регіонального розвитку Держінвестпроєкту України Василем Федюком та начальником відділу регіональних інвестиційних пропозицій та проєктів Василем Шишураком. Під час зустрічі йшлося про створення індустріального парку «Центральний» у Кременчуці. Андрій Погрібний проінформував представників Держінвестпроєкту України про кроки кременчуцької влади на шляху до створення індустріального парку. Процес продвигається. У нас прийнято рішення про резервування земельного участка. Принято решение о изменении целевого назначения этого участка. Ну, проведены там кое-какие работы по инженерным сетям, что где у нас находится, какие мощности могут быть туда заведены на участок. Принята концепция индустриального парка. Та попри всі підготовчі роботи, окремі положення закону України про індустріальні парки залишаються недосконалими і потребують доопрацювання. Особливо у сфері земельних відносин між міською владою, управляючими компаніями та інвесторами. Саме цим питанням ми присвятили розмову кременчужани з представниками Держінвестпроєкту. Василь Федюк позитивно оцінив зроблене кременчуцькою владою та комунальним підприємством «Кременчук-Інвест». Зазначив, що Кременчук є одним із лідерів в Україні у напрямку створення умов для залучення інвестицій. То, що ви на правильному шляху, це однозначно. То, що треба так рухатися далі, це однозначно. То, що треба зробити якісь кроки, щоб унеможливити якісь чинники, які можуть негативно вплинути, це теж так само зрозуміло. Але, по крайній мірі, я можу сказати однозначно, що сьогодні Кременчук – це один із лідерів серед міст України і по підходах до розвитку територіальної громади на інвестиційній основі, так, і безпосередньо, що стосується створення індустріального парку. Андрій Погрібний запросив представників Держінвестпроєкту України взяти участь у другому етапі інвестиційно-інноваційного круглого столу «Кременчук запрошує до співпраці», який відбудеться в Кременчуці 23 січня 2013 року. Того ж дня кременчужани зустрілися з президентом міжнародного трейд-клубу в Україні, міністром-посланником посольства Республіки Польща в Україні, керівником відділу сприяння торгівлі та інвестиціям паном Анджеєм Грабовським. За дорученням міського голови Кременчука Олега Бабаєва Анджею Грабовський вручили почесний диплом та знак «Подяка міського голови» за постійну увагу до Кременчука та особистий внесок у розвиток польсько-української економічної співпраці. Сьогодні головний міліціант Кременчука Андрій Ткаченко звітував перед представниками засобів масової інформації міста про головні здобутки та недоліки у роботі правоохоронців у році минулому. Підсумовуючи зустрічі з журналістами, Андрій Ткаченко так охарактеризував роботу міського управління міліції. В цілому рік був складний, але з поставленими завданнями ми упоралися. Продовжує Тетяна Андрієва. Євро-2012 та вибори до Верховної Ради змусили правоохоронців майже півроку перебувати в бойовій готовності, зазначив під час зустрічі з журналістами начальник Кременчуцької міліції Андрій Ткаченко. А це значить, ми впоралися із поставленими задачами. Щодо рівня злочинності по Кременчуку, то, за словами правоохоронця, він залишається на рівні попередніх років. Так, за 2011 рік зареєстровано 1924 злочини, а у 2012 році – 1930. В той же час були рост тяжких телесных, потом разбойных нападений, но я хочу сказать, что в принципе, а все умышленные убийства, их было 5 в этом году, они были раскрыты. Тяжкие телесные повреждения тоже были раскрыты, кроме одного
не удалось нам, мы над этим работаем, я думаю, еще все впереди раскроем. Но все были раскрыты. Разбойные нападения, большая часть из них также раскрыта. То есть это те же резонансные преступления, которые, скажем так, имеют вес. Серед недоліків у роботі, які відзначив начальник Кременчуцького міського управління міліції Андрій Ткаченко, і досі залишаються нерозкритими злочини, пов'язані з підпалами автівок. Версій щодо цього було висунуто декілька – від професійної діяльності потерпілих до хуліганських дій. Всі версії розглядаються і опрацьовуються. Також на сьогодні не розкрито викрадення елітних автомобілів. Так само гостро стоїть питання і по крадіжкам із салонів дорогих автомобілів. В той же час, завдяки діючій комплексній програмі «Профілактика злочинності» з міського бюджету було виділено 290 тисяч гривень, що дало можливість встановити в місцях масового перебування громадян 20 засобів відеоспостереження. На даний час у Кременчуці вже працює 27 відеокамер. Подальшому камери спостереження мають встановити і на особливо активних зупинках громадського транспорту. Окрім цього, завдяки Кременчуцькому міськвиконкому буде встановлено додатково ще 30 відеокамер. Із них те 4 транслюватимуть панорамний вид міста. Решта буде встановлена у криміногенних місцях. Також по програмі «Профілактика злочинності» на поліпшення матеріально-технічної бази Кременчуцькому міському управлінні міліції було виділено 1 мільйон гривень. Ще не всі кошти освоєно. Приобретен один автомобіль, комп'ютерна техніка. Техника, скажем так, которая GPS-навигация для нарядов патрульно-постовой службы. Дежурная часть будет видеть в режиме онлайн, где они находятся. Вот. Дальше изолятор, в том числе на ремонт изолятора нынешнего, 50 тысяч гривен. И горюче-смазочные материалы. Найкращий друг людини – не собака, а управдом, роль якого у легендарній «Діамантовій руці» виконала Нонна Мордюкова. Це твердження, як-то кажуть, просто в яблучко для героїні нашого наступного сюжету. Мешканка будинку 63/24 по вулиці Першотравневі Марія Олексіївна Шилова не дає спокійно жити комунальникам. Втім, її наполегливість цінують сусіди. У цьому році мешканці цієї дев'ятиповерхівки відзначатимуть 40-річчя з дня народження свого будинку, який у 1973 році взяла на свій баланс залізниця. У 1991-му будинком став опікуватися перший ЖЕК, сьогодні – Добробит. Це, так би мовити, офіційно. Неофіційно – застаріла каналізаційна мережа і все, що за цим криється. Сьогодні Марія Олексіївна показує нам переписку з управляючою компанією «Добробит», яка у поточному році і лавочки встановила, і дитячий майданчик пофарбувала, проте не відремонтувала. А питання, з якими мешканці звернулися до міського голови Олега Бабаєва, залишаються відкритими. І ми в цьому сьогодні переконалися на власні очі. У підвальному приміщенні потребує ремонту система підкачування води на верхні поверхи, відновлення електромережі та освітлення. Ось такий собі наочний приклад ланцюжка проблем має об'єкт, підпорядкований загальному господарюванню Добробита. Головний інженер підприємства Михайло Скрипник запевняє нас, що у першому кварталі поточного року всі проблемні питання буде закрито. Значить, справа в тому, що просто не встигли діти зараз до цього дому. Заплановано у нас була заміна труб на лютий місяць цього року. Заміна труб, ревізія підкачки, підкачки заміна труб. Ну, а зараз трапилося це, значить, був на підпорі наружний колектор, видавило заглушку на ревізії. Ну, вийшлося так, що затопило підвал. Зараз працюємо. Голуб як символ миру – це класика. Голуб на даху – це романтика. Голуб на технічному поверсі – це жах. Уся площина у посліді, який, звісно ж, спричинює сморід. А треба ж всього-навсього – встановити решітки на вентиляційні отвори. А ще залатати покрівлю від протікання. Роботи ще багато, каже Марія Олексіївна. Я вам спокою не дам. По-доброму погрожує вона завідувачем відділу контролю за оперативною обстановкою у місті Юрію Войтенку. Останній всі недоліки занотовує у робочому блокноті. Було декілька звернень до підприємства «Добробит», але вони частково не виконані в повному обсязі. У підвальному приміщенні не в повному обсязі замінена каналізаційна мережа. Також, скажімо так, не зовсім ефективно, без резерву працює підкачка холодного водопостачання даного будинку. Не зовсім якісна мережа електрична, яка знаходиться в підвальному приміщенні. Це і кабельна мережа, і провідна, виключателі, ну і інші такі стани. А також сміття знаходиться у підвальному приміщенні. Всі ці питання, і саме головне, це доступ сторонніх осіб, було не обмежено, не було замків.
на підвальні приміщення, хоча були встановлені нові металеві двері. Під час зйомок до нас підійшов господар магазину, який знаходиться у підвальному приміщенні. Таких затоплень на місяць декілька. Тож треба не латати, а ремонтувати капітально та і ставитися до своїх професійних обов'язків відповідально. Тоді, можливо, перелік будинків з аналогічними проблемами зникне назавжди. А можливо, слід створювати ОСББ, як радять фахівці. З таким управдомом можна. Можливо, незабаром у Кременчуці за міськими перевізниками спостерігатимуть за допомогою системи GPS-навігації. Принаймні, кременчуцькі транспортники вивчають досвід своїх колег в інших містах України. Начальник відділу транспорту та енергетики міськвиконкому Володимир Кургаєв щойно повернувся з Дніпропетровська, де бачив, як на міських маршрутах контролюють перевізників. Що ми виявили в Дніпропетровську хорошого для нас? Это замечательное табло, которое расположено на каждых остановках, где бегущая строка каждого маршрута, значит, интервал его движения там фиксируется и время прибытия. Я не буду об остальных рассказывать операциях. Там 75 операций можно вести. Можно поставить видеонаблюдение без записи разговоров в салонах. Значит, можно сделать карточки, когда будут пассажиры рассчитываться прямо через мини-банкоматы. Можно, значит, сделать подсчет пассажира. В общем, там очень много операций. Это хорошая такая система, я бы сказал. Но она стоит и денег. Система сама хороша. И поэтому я думаю, что после всех вот этих наших поездок, всего увиденного, будет все-таки принято решение. И будем готовить тоже город к тому, чтобы все-таки делать центральную диспетчерскую. Будем смотреть, где это надо сделать. Вот, чтобы там был один диспетчер круглосуточно. И будем заниматься проверкой, контролем, ну и, естественно, значит, виповненням графіків движення, саме головне це. Якщо ж кошти на цей проєкт знайдуться, то першим кроком буде створення центральної міської диспетчерської, і вже потім встановлюватимуться електронні табло на зупинках міста. Першими GPS-навігатори встановлять на комунальному транспорті, тролейбусах та автобусах, які працюють у так званому звичайному режимі. Незважаючи на чисельні застереження кременчуцьких лікарів та звернення до батьків через ЗМІ, сумна статистика свідчить про нові отруєння малолітніх дітей ліками з домашньої аптечки та побутовою хімією. Лише з початку нового 2013 року до реанімаційного відділення міської дитячої лікарні вже потрапило троє дітей. Щоб з'ясувати рівень усвідомлення проблеми кременчужанами та задля профілактичних застережень, наші кореспонденти вийшли на вулиці міста. Тож, як вберегти дітей від отруєння медичними препаратами та засобами домашньої побутової хімії, радять кременчужани. Я думаю, що треба просто ці таблетки вот, в хороші місця прятати, щоб діти не могли їх знайти. Якщо маленькі діти, просто треба спеціальний ящик якийсь мати в домі і прятати їх туди, всю хімію. Прятати подальше в міста. Следить за своими детками. Детки у нас все понимают, с ними надо разговаривать, объяснять все. У нас таке виховання дитини, що вона ніколи сама ліки не буде пити. А щоб порадити батькам, це, мабуть, спочатку треба закласти в дитини, щоб вона вміла, розуміла, точніше, що не можна такого робити, що ліки – це погано, коли ти їх вип'єш, то ти отруїшся, потрапиш в лікарню. Дитині пояснити, і все буде добре, я думаю. Ну, їжу всякі, аптечки, сейф. Закрывать, выше ставить куда-то, не знаю. Ну как-то надо обезопасить детей от них. Ну я думаю, треба під замком в шкафчику якомусь, щоб не достала дитина. Ну дивитися добре за дитиною, щоб вона не лізла куди не треба. Там. За життя своєї дитини повинні відповідати батьки. Це, звісно, печально. Ну, звісно, має бути аптечка як можна вище, щоб дитина не достав, щоб недоступна була. Это невнимательность родителей, это в первую очередь. Это, конечно, подальше держать это все от ребенка. Это даже, если в холодильник это, да, то это холодильник. Если это, допустим, шкаф можно, да, там все зависит от температурного режима, да, лекарств, то ну, как можно дальше. Я думаю, что самое главное для родителей, и для бабушек, и для дедушек, все таблетки, все моющие средства держать подальше от детей.
тогда все обойдется и все будет хорошо. И, конечно, следить за детьми, потому что дети такого возраста, они лезут высоко везде, и поэтому очень тщательно нужно такие вещи прятать, и все будет хорошо. А ви колись бачили балет на льоду? Сьогодні вихованці інтернатів – одні з перших насолодилися видовищною виставою на льодяній арені. Ще три програми новорічної казки «Морозко» кременчужани переглянуть вихідними днями. На запрошення льодового комплексу «Айсберг» і торгівельної марки «Олександрія» до Кременчука приїхав дніпропетровський колектив «Шоу-балет «Кристал». Програма в Україні відкатана, дуже популярна. Ну і, в общем-то, показана тільки в Дніпропетровську, в Києві і в Харкові. Думаю, наш город не хуже, і ми пригласили, в общем-то, теж порадувати жителів міста великолепним шоу. Сьогодні діти, позбавлені батьківського піклування, отримали безкоштовні білети на першу програму казки «Морозко» в якості новорічного дарунка. Ексклюзивна льодова шоу-програма стала справжнім святковим сюрпризом для глядачів. Всіх приємно вразило влучне поєднання яскравих народних костюмів, витонченої майстерності юних артистів шоу-балета «Кристал», натхненного виконання кожного танцю. У дивному краї юні красуні, дотепні звірятка і навіть кумедні гриби виконували піруети, малюючи дивні візерунки на льоду. Екстравагантне поєднання народного фольклору з сучасними мелодіями не залишило байдужим ні дорослих, ні дітей. Тож цими вихідними кожен бажаючий має змогу насолодитися неперевершеним видовищем на катку, неймовірною грою світла, музики і танців. Центр спорту та відпочинку «Айсберг» запрошує кременчужан у суботу і неділю не тільки на перегляд льодової версії казки «Морозко», ще й на відкритий хокейний чемпіонат. Юніорська команда ХК «Кременчук», юніори 95-96 років народження, участвують в відкритому чемпіонаті Республіки Білорусь. На этих выходных к нам приезжает лидер чемпионата Арцо Праубич. Это фактически сборная Беларуси этого возраста. Ну, в нашей команде процентов 60-70 сборной Украины, поэтому мы, болельщики, смогут наблюдать столкновение двух школ белорусской и украинской. Посмотрим, кто победит. Гарних та змістовних вам вихідних, позитивних та щирих вам щедрувальників у неділю на Старий Новий рік. В понеділок побачимося, як завжди, о 21-й. На все добре!